Ану. Подумайте, добрі люди, що буду казати, як то Господь світ сотворив, буду оповідати. Бо задумав мудрий Господь землю сотворити і сотворив чоловіка, щоб на ній жити. А наш Господь сотворитель, він вічно тривалий. Коли увесь світ захворіє, він все добре знає. Бог добре знав, що Люцифер хоче обрехати, стати царем над народом, з Богом план зірвати. Післав його Бог на землю, щоб управляти, а він Господа відрікся і почав брехати. Обрехав він перших людей, першу нашу матір, і відтоді рід людський мусів умирати. Ой, був тоді муж старенький, Ной же називався, по Божім законі ходив, Господа боявся. Сказав Господь Бог до Ноя ковчег будувати і про знищення всі людям став розповідати. Люди з Ноя насмівались, Ною не вірили, з Ноя насмівались, казали, що Ной старий дурним називали. А Ной з того ніц не робить, ковчег собі строїть, по приказу Господньому ще й смолою смолить. Як построїв Ной ковчег своїми синами, а люди ніц не вірили, пили та й гуляли. А як почав сильний Господь свій гнів виливати, тоді люди зрозуміли, що Господь карає. Молилися всі до Бога, та вже було пізно, сильні води по всім світі хвилювали грізно. Ноїв ковчег над водами високо вознісся, і на горі Арарат із Ноєм осівся. Ной ворону випускає, вона полетіла, нігде землі не знайшла, та й ся не вернула. Не вернувся уже ворон Ноя сповістити, тому сів Ной з ковчега голубку пустити. Прилітає голубиця, радісна, весела, щоб виходити з ковчега, Ноя сповістила. Ной як вийшов з ковчега, то задивувався, що лише він із родину при життю зостався. Та попарився тих звірів, що з нимся зостали, та вісім душ, що ще спасли, проживати стали. Як почалися народи на світ намножати, а Люцифер із слугами почав формувати. Кинув мерзу між народи, щоб всі не любили, Божий закон не сповняли, а йому служили. Не мають народи світла, лежать у темряві, та не знають, що приходить від Господа кара. Буде битва Армагеддон, то треба всім знати, Бог своїми ангелами буде воювати. Знищить він цей світ грішний, цей світ непокірний, бо лише той зостанеться, що в Господа вірний. Треба Божий закон знати, Господа любити, мати любов до ближнього, єсли хочем жити. Треба себе провадити по Божім закону, щоб з лихими не згинути в день Армагеддона. От то є, тобто то бабин вірш.